Всім привіт! Ви на каналі Радич ТВ. Сьогодні буду готувати печінку із сердечками. Я вже це все виложив у сковородочку, попередньо очистив від пленочок. Зараз зажигаємо сковородочку. Добавляю сюди олійку одразу. Як закипить, накриваю крышечкой на 10 минут і готовлю. Нарізаємо цибульку. Так, наша печіночка протушилась. Я сюди ще нічого не додавав, ні солі, ні перця, ні сахара. Зараз додаю соль. Все на глаз. Щоб примірно було по вкусу. Добавляйте своєму, кому що подобається. Добавив соль, сахарку. І цибулька вже готова. Висипаємо сюди. Так, поперчив нашу страву. Тепер це все гарненько перемішую. От у нас все тушиться. Тут сердечка перерізані напополам. Печіночка. Нехай воно все протушується. Ставимо на середній огонь. Може трошки менший, ніж середній поставити. Так, хвилин 10. Ну, зараз буде протушуватися. Наша страва готова, дуже гарно підходить для будь-якого гарніру. Рис, гречка, картопелька, булгурчик. Що готуйте і насолоджуйтесь смаком. Всім смачного!